По-друге, все ж таки ми робимо багато ще для нашої армії. З магазину «Гордон Шоп», зокрема. Ми купили вже 8 дронів для Збройних сил України. Причому не просто там, от ми купили і беріть. Ні, ми передаємо в конкретні дві бригади. І я звітую перед українцями в Інстаграмі, показую, в які бригади, які дрони саме. Тобто, все не так, як було раніше, але дуже братство ще далеко. А вам до війни на побут, ну, особисто вам, ну, було там, ну, в середньому, я так розумію, там, 5 тисяч доларів. Зараз за тисячу. Вище? Менше? Більше? Та набагато більше. Тобто це отримання будинку? Та ну що, звичайно, які 5 тисяч? Десятка. Та набагато більше. Зараз за скільки? Скажіть, ну як ви уявляєте собі, ну ідеш на день народження. Угу. Ти заможна людина, ти можеш подарувати подарунок менше, ніж $1000? А що ви даруєте? Не можеш. Гроші даруєте? Інколи гроші дарую. Угу. Дарував, зараз нема днів народження. А інколи гроші, інколи речі якісь там, купиш красивий там, я не знаю, шарф чи сумочку якусь. Ну, звичайно. Тобто, окей, там п'ятнашка. Та ні, більше. Ще більше? Ну, звичайно. Ну, я ж вам кажу, родина яка. Ні, особисто вам. А що особисто я? В мене родина. От на мені родина. Зараз ви в Києві по великому рахунку один живете. А родина? На яку треба витрачати гроші? Ну, вам особисто вистачить $1000 зараз, живучи в Києві? Ні. Теж не вистачить? Ні. А утримання будинку? Mm-hmm. А податки, а інше, інше, інше. А люди, які зі мною працюють? Ні, звичайно. Слава плюс! У вас семеро дітей? Які основні принципи виховання у вас? Перший основний принцип – генетика. Другий основний принцип – власний приклад. От у мене сину 12, я з ним намагаюся бути другом. Інколи не вистачає часу, тому що багато справ, тощо. У вас семеро дітей. Та, може, і більше, хто знає. Може, і більше. У вас 13 дітей, Дмитро, так? Може, 15. Ось. І як зі всіма там встигнути поспілкуватися, дізнатися, як справа? Це важко. Але це треба робити. І це... Головне, за що я себе корю, за те, що приділяю дітям менше уваги, ніж треба. Ну, але буду виправлятися після нашої розмови. Це ви зараз спеціально так на камеру сказали? Я ніколи нічого не роблю спеціально. Ви мені нагадали про те, що треба, я вам вдячний за це, про те, що треба дітям приділяти набагато більше уваги. І я після нашої розмови буду це робити. А як ви присікаєте їхню мажорність? В мене нема жодного хлопця чи жодної дівчинки мажора. Жодного. Вони дуже нормальні люди всі. Навіть у мене, у сина, так, є така історія, коли у нього все є. Ну, тобто я кажу, що ти подарувати на день народження? Він каже, тато, ну, в мене є телефон, в мене є планшет, але як виховувати його так, щоб він далі міг досягати чогось? Ви так, знаєте, щоб він не зупинявся тільки на тому, що тато заробляє. Ви знаєте, я впевнений, що дітям треба дати дві речі. Окрім, звичайно, генетики, власного прикладу. Дітям треба дати гарну освіту. Будете каву, Дмитро? Ні. Ви не п'єте каву? Ні. Добре. Дітям треба дати гарну освіту. І дітям ну, треба, щоб вони зростали здоровими. Тобто спорт. От на це не треба, на цьому не треба економити гроші. А ви з тих батьків, які наполягають на певній освіті? Так, да, звичайно. Навіть якщо це не подобається? Ні, ні, такого нема. Ну, дитина повинна бути освіченою, обов'язково. Ну, обов'язково. І дитина повинна бути здоровою. Вона треба, щоб вона була розвинена з точки зору спорту. Тому на це треба витрачати гроші. Що стосується іншого, я з гордістю кажу, що в мене нема дітей-мажорів. Вони всі дуже такі... Люди, які розуміють, що таке гроші, як вони дістаються, вони працюють, дорослі працюють, важко працюють, і офіціантами працюють, угу. І в охороні. А старшим досі допомагаєте фінансово?
Ні. До якого віку потрібно робити? Це індивідуально. Це індивідуально. Якщо ти бачиш, що дитина хоче заробляти, робить для цього все, але щось не вдається, треба допомагати. Ну, я своєму малому кажу так. 18 років ти маєш знати, що вже 18 років в тебе має бути якесь своє житло. Індивідуально дуже. Дуже індивідуально. Зараз вашій молодшій донці 3, буде 4. Угу. А ви хочете ще дітей? Я не проти. Я пам'ятаю, як в 91-му році, коли Україна здобула незалежність, перший президент наш Леонід Макарович сказав: українці, нас 52 мільйони, кохаймося. Так. Я сприйняв його слова дуже близько до серця. Дмитро, а як же ж пожити для себе? А це і є життя для себе в продовженні своєму. Ну, у вас дуже сильна дружина, яка вас дуже сильно підтримує також. Да. І ви про неї завжди з гордістю, з повагою говорите. І ви зі своєю дружиною вже дуже довго, да, зі всіх своїх дружин, найдовше ви з нею живете. Да. Як ви вирішуєте конфлікти? В нас нема жодних конфліктів. Такого не буває, Дмитро. Я теж знаю, що такого не буває, але в цьому випадку таке є. Ну, нема жодного конфлікту. Жодного. Коли це закінчилося? Було. Ніколи не було? Ніколи не було. Ніколи це не було, тому що в нас є... спокій чи її мудрість? Ні, це її мудрість, безумовно. Я теж трошки досвідчений, мудрий, може. Але ми настільки розуміємо один одного і доповнюємо один одного. Ну, в нас сварки не було жодної за весь час. Ми ніколи не... кричимо, знаєте, що родини, у яких не буває сварок, за статистикою, найчастіше потім розлучаються? Ну, я думаю, що це не в нашому випадку. Ну, хоча б один раз посваріться, будь ласка, для того, щоб розбити цю статистику. Хто може краще... бути, знаєте, не сварка, а може бути інколи, якщо я на когось наїду в інтерв'ю, вона може сказати, ну, навіщо? Там, ну, це єдиний. Я навіть не пам'ятаю, щоб ми... голос підвищили хтось один на одного. А хто кращий журналіст? Ви чи Олеся? Олеся, звичайно. Я вважаю, що так. Вона взагалі набагато краще, ніж я. Мені дуже часто дорікають, що я беру інтерв'ю у тарологів і кажу, що це крінж. Тарологів нести в маси. Ви коли в останнє звертались до тарологів? Зовсім не звертався. Або робили собі натальну карту? Натальну карту. Це карта з Наталі. Наталі, так. Не робив ніколи. Я не вірю в тарологів. Угу. Не вірю зовсім. Я думаю, що вони всі геть-аферисти. В мене збувалося, Дмитро. Ні, ну щось збувається, напевне. Ну я не вірю в тарологів. І в таро не вірю. Не вірите в таро? Ні. Не вірю. Вам, і вам жодного разу не викатували яйцями? Моїми чи так яйця, точно. Як це? Ми зараз на Софійській площі. Да. Яке майбутнє України? Прекрасне. Як ми переможемо? В мене нема жодних сумнівів. Прекрасне просто. Бо те, що відбувається протягом останніх років, не може бути марним. Як ми переможемо? Красиво. Красиво і гідно. Ви бачите і думали про те, як ця перемога буде? Ну це ж не буде в один день. Так, не вийде Володимир Зеленський, не скаже, все, ми перемогли, і цей час росіяни відступлять. Це буде сума факторів. Перший фактор – це вдалі дії ЗСУ, це головний фактор. В сукупності з величезною і військовою, фінансовою підтримкою наших західних друзів. І другий фактор буде витікати з першого – розхитування ситуації в Росії. Угу. Коли в точці ці два фактори зійдуться, і буде перемога. Україна переможе тільки, коли Путін здохне? Ні. До його здихання, я думаю. Він від того і здохне.